Пристрасті вирували не лише в сесійній залі облради, а й за її межами. Перед початком позачергової сесії працівники «Миколаївоблтеплоенерго» вийшли на пікет з вимогою виплатити їм зарплату. В іншому випадку свою роботу підприємство може зупинити. За порядком денним питання щодо «Миколаївоблтеплоенерго» мало б розглядатися далеко не як першочергове. Втім, народним обранцям зробити рокіровку все ж таки вдалося. Порядок денний депутати змінили, хоча вдалося їм це зробити після другої спроби. Все ж таки питання «Миколаївоблтеплоенерго» вони розглядали першим. Зійти згоди народні обранці не могли декілька годин поспіль. Різні пропозиції депутатів аж ніяк у сесійній залі не підтримувались. Прикладом, мова йшла і про виділення 6 мільйонів гривень на погашення заборгованості по заробітній платі з обласного бюджету та звернення до міськради з пропозицією виділити ідентичну суму. Пропонували варіанти призначення директора підприємства. Втім, усі спроби були марні. За словами начальника управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Євгена Гладкова, сума боргу на 1 грудня складає понад 6 мільйонів гривень, а ось працівники трудового колективу називають цифру вдвічі більшу. Втім, питання погашення боргів зависло у повітрі. Заборгованість по зарплаті октября 4,8 мільйона гривень, на руки 3,2. З цією заборгованістю підприємство самостійно може справитися. І ми підтримку з міського совету на цей момент заручились від міського совету. Що стосується ноября, цей вопрос розглядається обласною адміністрацією, і к нему, я так розумію, ми вернемося. Розсудив депутатські суперечки голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Друзі, ми повинні зрозуміти, якщо ми хочемо, щоб ми плідно працювали, то це підприємство, в якому є 107 котел, які і 105 з яких обслуговують місто Миколаїв, воно повинно знаходитися в місті Миколаєві, і місто Миколаїв повинно використовувати його, обслуговувати його. Моє прохання, давайте його передамо міської раді, і хай міська рада розбирається. І поставимо питання, щоб сьогодні гроші, про які ви пропонуєте, наприклад, да, віддати, ми ці гроші залучили у міста, і щоб місто розрахувалося по своїм боргам. За передачу «Миколаївоблтеплоенерго» місту проголосували 40 депутатів. А ось кандидатурою директора депутатська група має визначитися до кінця цього тижня. Не зменшився градус напруги у залі під час розгляду питання про звернення до Верховної Ради України для надання статусу бійцям-добровольцям АТО. Дехто з депутатів під час голосування хотів вийти із сесійної зали. Втім, присутні бійці добровольчих батальйонів стали народним обранцям на заваді. Друзі, нехай вийдуть депутати, ті, які хочуть вийти. Врешті-решт, за це рішення депутати проголосували. Давайте будемо далі плідно працювати. Рішення прийнято, я вас вітаю. Миколаївська область, героям слава! Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.